Підтримати канал та підписатись у Телеграм можна, перейшовши за посиланням в описі. Дякую і приємного перегляду. Ми могли б заглибитися в історію ще далі, але лише найновіші випадки мають достатньо даних або ж мають чимало доказів. Мабуть, найвідомішим із них є інцидент із поліцією Крансбрука 2016 року, що стався 25 червня. Перш ніж переказувати події, я повинен попередити вас. Попри всі мої глибокі пошуки, мені вдалося побачити запис лише один раз. Тож єдиним вашим джерелом тут будуть мої нотатки, зроблені під час перегляду, підсилені сильною пам'яттю. Файл мав серйозні обмеження доступу, хоча загалом був залишений гнити в глибокій базі даних серед куп інших папок. Ніколи нормально не змонтований. Перші 4 хвилини – темрява. На годиннику 8 вечора – 4 хвилини. Двоє офіцерів їдуть околицями міста під час звичайного патрулювання. Типові, майже однакові з розміром будинки, рідко перемішані з двоповерховими велетнями. Відео показує поліцейських, які сидять у тиші приблизно 2 хвилини. Власник камери починає тихо наспівувати якусь кантрі-пісню, коли вмикається радіо в машині. «Офіцере Маклін?» «На патрулі з Робінсоном», – відповідає чоловік ліворуч за кермом, повільно втрачаючи свою розслабленість. «Данстон-стріт, 140. Літня місіс Хлоя з будинку 144 на Данстон-стріт повідомила про насильницькі звуки з будинку». «Прийняв. Прямуємо на місце». Поліцейське авто паркується перед будинком. Там уже стоять ще 2 машини, а також Тойота власника на під'їзді. Усі автомобілі зачинені і порожні. Офіцери виходять на тротуар і швидко оглядають район. Вулиця безлюдна. Більше половини будинків ще будуються. Навіть ті, що виглядають завершеними, майже не мають ознак проживання. Сірі голі каркаси. Данстон-стріт 140 стоїть як гордий самотній обеліск на щойно завойованій землі. Поліцейські дзвонять у двері, але будинок мовчить. Саме тоді шум стає чутним на записі. Це потік душероздираючих криків, що не припиняється ні на секунду. «Робінс і Маклін на Данстон 140. Запитуємо підкріплення. Підтверджуємо гучні крики з будинку». «Є ще 2 офіцерів неподалік. Приблизно 8 хвилин. Поки що дійте за протоколом надзвичайної ситуації. Дозвіл на вхід». «Прийняв». Поліцейські ще кілька разів стукають у двері, потім починають шукати інші способи потрапити в будинок. Крики тривають. На годиннику 8 вечора 13 хвилин. Робінс намагається відкрити вікна, але все зачинено. Навіть штори акуратно запнуті. Як останній варіант, він вирішує піти до дверей на задньому дворі. Чарльзе, ці не зачинені. Обидва чоловіки займають позиції біля дверей і готують зброю. Руки Робінса помітно трохи тремтять. Маклін, навпаки, намагається зберігати самовладання. «Гаразд, заходимо». Обидва обережно заходять на територію, але двір виглядає тривожно порожнім. Газон доглянутий і обережно підстрижений. Більше жодних рослин немає. Високий білий паркан ізолює ділянку від решти кварталу. Крики стають нестерпними, наче цілий натовп дітей і дорослих повільно розривають на частини. Маклін помічає, що в цих звуках є щось надто неприродне, навіть для таких обставин.
Чуєш, Робінсе? Ті самі крики. Схоже, повторюються. Офіцери прямують до єдиного місця, що привертає увагу. Столи та стільці. Звичайні меблі з Walmart. Крики стають усе гучнішими з кожним кроком. Втомлена літня трава вкрита червоними бризками. Чим ближче до джерела звуку, тим їх більше. Яскраво пофарбоване дерево. Особливо стільці, просякнуті кров'ю. Ніби бідні мешканці навіть не встигли підвестися. Водночас нічого не вказує на боротьбу чи насильство. Кекси, сік і піца досі стоять на кожному місці, разом із червоними і фіолетовими кульками, прив'язаними в кількох місцях. Один зі столів завалений купою кольорових нерозпакованих подарунків. На вершині великої піци з пепероні Маклін знаходить аудіореєстратор. Не сірий професійний, рожевий із маленьким поні зверху. Простий, дитячий, частково обмотаний червоною пакувальною стрічкою. Маклін натискає велику червону кнопку, і всі крики зникають. Будинок занурюється в моторошну тишу. Деякі вікна з заднього боку не зачинені. Двері в будинок також відкриті, ведуть у короткий коридор. Темрява скупчилася там, нашарована в молоді стіни. Маклін на місці, код 204. Ознаки вбивства на задньому дворі. Багато крові. Приблизно 10 цивільних можуть бути поранені. Прийняв. Медична допомога вже в дорозі. Ви знайшли мешканців? Ні, зовні тільки кров. Залишайтеся на позиції до прибуття підкріплення. Потім заходьте у будинок. Знайдіть будь-яких мешканців або порушників. Будьте обережні. Прийняв. Тиша стає ще густішою. Як думаєш, дорослі теж їли піцу? Бурмоче Робінс. Що? Піца на кожному стільці. Думаєш, дорослі теж її їли? Я тебе не розумію. Відповідає Маклін, дивлячись лише на будинок. Ну, я б купив собі щось цікавіше, якщо розумієш. Я б їв разом із дітьми. Ясно. Тиша здається нестерпною. Чарльзе, щось подібне було в нашому місті? Мабуть, ні. Навіть те наркопограбування, про яке ти казав. Ні, нічого. Дивись на вікна і не будь ідіотом зараз, Робінсе. На годиннику 8 вечора 20 хвилин. Радіо Макліна вмикається. Трас і Керолс на місці. Які наші подальші дії? Маклін на задньому дворі з Робінсом. 2 заходять у будинок. 2 залишаються і спостерігають зовні. 1 із вас лишається стежити за передньою частиною. Прийняв. Трас залишиться на газоні. Ви готові почати? Передні двері зачинені, втручається Робінс. Я відкрию їх, Чарльзе, і впущу одного з них. Макліну явно не подобається цей план, але він киває. Офіцери, Робінс відкриє передні двері зсередини для Керолс. Будьте готові. Він заходить зараз. Прийняв. На годиннику 8 вечора 22 хвилини. Робінс обережно йде праворуч через коридор, у те, що схоже на вітальню. Кімната залита жовтим сонячним світлом, значно приглушеним шторами. Тіні танцюють навколо меблів. Деякі з них ще повністю запаковані. Робінс перевіряє всі темні кути і визначає шафу як найбільшу загрозу. Він повільно підкрадається до коричневих дерев'яних дверей і різко їх відчиняє. Усередині маленький синтезатор дитячого розміру. Більше нічого.
Пил повільно коливається над диваном, коли Робінс проходить до наступної кімнати. Це кухня. Цього разу місць, де можна сховатися, дуже мало. Навіть найбільші шафи не ширші за метр, недостатньо довгі. Шоколад повільно стікає зі столу з великого торта, що досі чекає своєї ролі у святкуванні. Тепер до безпеки лишається лише кілька кроків. Двері ліворуч, одразу за плитою. Замок легко відкривається в руках Робінса. Керлс чемно киває і прямує вгору сходами. Маклін? Спостерігаю за будинком. Керлс уже всередині. І я не бачу жодних ознак мешканців. Тут теж нічого. Продовжуй пошук. Робінс проходить іншу частину будинку, але там нікого немає. Навіть кімнати здаються дивно порожніми і мертвими. Офіцери Робінс, це Трас. Приїхали ще 2 машини. Які наші подальші дії? Запис знову переходить у темряву. Чарльз Маклін спостерігає здалеку, як Робінс заходить у будинок. Протягом 2 хвилин нічого не відбувається, поки Маклін ходить туди-сюди по задньому двору, оглядаючи територію. Будинок виглядає дивно і водночас майже незмінним після всіх подій дня. Маклін відповідає по радіо Робінсу, але якийсь звук не дає попередній тиші повністю повернутися. Офіцер, здається, не звертає на це уваги, аж поки через кілька секунд свист не починає лунати просто за парканом заднього двору. Свист, про який того вечора ніхто не повідомляв. Мелодія не повільна, але м'яка і заспокійлива. Проста, старомодна, чітка і безперервна. Маклін обертається і підходить ближче до звуку, до дерев'яної хвіртки, що веде в ліс. Її ніхто не перевіряв раніше, бо зовні вона виглядала недоторканою і чистою. Він спускається коротким схилом туди, де дерева межують із містом. Сонце вже сідає, дозволяючи величезним тіням накривати кущі. Рослинність не стоїть стіною, а рідко розкидана під лінією дерев. Офіцер стоїть на висушеній сонцем землі, вслухаючись у мелодію. Він випрямляє спину. Його дихання стає спокійним і рівним. Раптом свист припиняється. Я не впевнений, коли саме він став видимим, але помітив його за кілька секунд. У кущах стоїть чоловік. Його біла маска контрастує з тінями, дивлячись прямо в камеру. Думаю, офіцер теж його помічає, бо раптово змінює позу. Чоловік швидко зникає серед гілок. Маклін стоїть у тиші, потім його ноги починають рухатися. Свист знову посилюється, голосний і рівний. Маклін підходить до куща і відсуває дикі зелені гілки. Листя настільки густе, що його руки зникають у моховитій плутанині. Офіцеру доводиться докладати сили, щоб пробратися крізь цю щільну перепону. Звук ближчий, ніж будь-коли. Ще мить, і його можна буде торкнутися. Невеликий простір між зарослими кущами, приблизно 6 метрів заввишки. Чоловік стоїть там, нерухомий і зацікавлений. Його маска кролика різко виділяється серед природного ландшафту. Обидва чоловіки дивляться один на одного не довше 10 секунд. Потім той у масці піднімає одну руку, потім іншу і повертається на 90 градусів ліворуч. Його ноги підхоплюють цей рух. Він повторює це ще двічі. Він танцює. Дивні рухи. Не танець, до якого звикла звичайна людина, як мені здається. Граційні повторювальні дії. Дуже плавні для такого танцівника.
Я впевнений, що кілька разів його щиколотки поверталися на всі 180 градусів. Лапи м'яко ступають по лісовій підлозі. Руки змінюють кути настільки, наскільки можуть. Навіть пальці не залишаються нерухомими. Бачили зображення людської опорно-рухової системи? Уявіть, що кожен м'яз тіла рухається якось, але не хаотично. Своєрідне мистецтво. Щось надзвичайно живе. Це триває приблизно хвилину. Просто чоловік у костюмі танцює серед кущів. Маклін не відводить погляду весь цей час, а навпаки, робить ще один крок вперед. Чоловік зупиняється. Маклін піднімає руки до грудей і грайливо плескає. Пальці тремтять. Кролик вклоняється глядачу. Потім піднімає палець угору, як виконавець. Ще один трюк перед тим, як мить зникне. Він витягує великий кухонний ніж. Той самий, який пізніше знайдуть відсутнім у будинку. І приймає спортивну позу для кидка, ніби грає в дартс. Ніж летить прямо, влучаючи кудись під камеру. Маклін стогне і падає на спину. Потім знову плескає. Зліва від тіла чути м'які кроки. Стогони Макліна стають приглушеними, ніби якийсь предмет глибоко застряг у нього в роті, поки не настає тиша. Після цього запис триває ще 7 годин. Хтось бере тіло за ноги і починає тягнути його, все глибше в ліс. Сонце заходить, але рух не зупиняється. Офіцере Маклін, підтвердіть ваше місце знаходження. Час від часу чути, як голова офіцера або кінцівки зачіпляються за камінь чи коріння. Це не уповільнює рух, лише спричиняє тихий тріск. На годиннику 11 вечора 21 хвилина. Тягнення зупиняється. Нічне небо високо над головою сяє яскраво, таке зоряне і чисте, не таке, яке можна побачити в місті, а потім в одну мить зірки теж зникають. Залишається лише повна темрява ночі. На годиннику 11 година 47 хвилин. Ви коли-небудь були в м'ясній? Звуки молочно-білих кісток, напружених м'язів і тканин, що повільно розходяться на рівні частини. Звуки досить віддалені, але достатньо близькі, щоб чути кожен окремий рух леза. Пилка, ніж чи інші інструменти. Усе змішується. 3 ночі. Лише звуки лісу. Цвіркуни в короткій зеленій траві і якісь нічні птахи далеко, що полюють на свою пухнасту здобич. Кінець запису. Я цікавився дивними випадками вбивств із, мабуть, 13 років. Приємно раз чи двічі на тиждень слухати про нещасні випадки без встановленого висновку або про жорстокі серії, що закінчилися торжеством справедливості. Але, як би там не було, це вперше я спробував знайти щось дивне, що сталося в моєму власному регіоні. І саме на цю справу я натрапив. Усе, що я можу сказати, як це взагалі не потрапило до федеральних новин. Навіть не до обласних. Є лише 2 оригінальні джерела – Кранцбрук і окружна газета. Я не намагаюся знецінити місцеву поліцію. Було докладено величезних зусиль, щоб розкрити цю загадку. Але я не бачу жодної вагомої причини, чому це так і не стало публічним. Я ніколи раніше не був у поліцейському відділку. Скажу чесно, страшно до біса. Імен тут не зазначатиму. Законність усього цього і так достатньо сумнівна. Хоча офіцери були надзвичайно привітні. Працівник архіву виглядав так, ніби вперше за всю свою кар'єру зустрів настільки зацікавлену людину. Потім йому знадобилося майже 5 хвилин, щоб знайти той самий відеозапис. Я не наважився попросити переглянути його ще раз.
Відео, аудіозаписи і кілька предметів фізичних доказів. Єдине, що залишилося від різанини в Крансбруку. Розглянемо їх у тому порядку, в якому їх показали мені. Відео. Головний запис цієї справи. Його багаторазово аналізували різні місцеві та федеральні експерти протягом наступних 5 років після злочину. Висновок завжди був однаковий. Маклін і родина Паткінсів – основні жертви. Чоловіка в масці неможливо ідентифікувати лише за відео. Перш ніж перейти до фізичних доказів, я хотів би поділитися уривком із місцевої газети. Жахлива знахідка у справі зникнення родини Паткінсів. Генрі Менсон розповів свою історію після участі в пошуковій групі. Ми йшли вночі з 2 на 3 липня. Багато поліцейських називали пошуки відчайдушними. Минув майже тиждень після вбивства, а відстань була смішно великою. І ми вирішили шукати до світанку. Коли сонце почало з'являтися, ми вийшли на галявину. Мабуть, це було за 20 миль від міста. І я був щасливий кілька секунд. Я подумав, що діти лежать зі своїми батьками під небом. Можливо, вони просто поїхали в кемпінг. Там були джинси, шорти, футболки і навіть маленька сукня. Її сукня, як я зрозумів. Якийсь виродок залишив їхній одяг на траві в ряд, увесь у червоних плямах, усюди. Після цього я йду додому. Це все. Моя частина виконана. Наразі ми очікуємо на поліцейський звіт щодо цієї знахідки. Будьте проінформовані в ці жорстокі часи, жителі Крансбрука. Бережіть себе. Усі предмети, які можуть вважатися доказами, мають залишитися в архіві навіть після закриття справи. Цю справу суперечливо закрили через 5 років після інциденту за рішенням суду. Працівник архіву сказав мені, що деякі речі там надто жахливі. Я вирішив не сперечатися. Проте він поділився зі мною повним списком предметів, які досі зберігаються. 1 аудіореєстратор, 6 запакованих коробок, 9 комплектів одягу, 5 дорослих і 4 дітей, що належали Джеймсу, Октавії, Кейлі, Мері, Карлу, Волтеру Паткінсам і Крістіану, Катніс, Софії Метсон. 1 поліцейська форма, 1 бодікамера поліції. Подарунки швидко визнали непотрібними для розслідування і вирішили повернути близьким родичам. Однак поліція не змогла знайти жодного свідомого живого родича в штаті. Пола Хлоя Паткінс, 85 років, проживала в будинку для літніх у Крансбруку. Генрі Метсон одразу відмовився щось приймати. Останнє, що мені дозволили побачити, був аудіозапис, зроблений на тому маленькому пристрої з поні. Пізніше його оцифрували і зберегли в базі даних. Запис криків був настільки великим, що займав майже всю доступну пам'ять іграшки. І все ж цей маленький фрагмент, а також кілька записів фортепіанної музики якимось чином збереглися. «Ти великодній кролик? Гей, за деревом!» Вікно скрипить, відчиняється під нічним вітром. Ні, на жаль, я не той самий. Солодкий голос чоловіка. Можливо, йому за 30. Сильне відчуття ритму і такту. Але я казковий кролик в інших сеансах. «Есто джізендо авердаче». «Ти виконуєш бажання?» «О, так. Звідки ти могла знати?» «Ти виглядаєш як той, хто міг би, містере кролик». «Це правда. Un кляво сака отро кляво. Я робив багато магічних речей. Яке твоє бажання, маленька?» «Ну, у мене завтра день народження, і я хочу собі собаку». «Собаку? Хіба твої батьки не можуть її купити?» «Ну, у мого тата алергія, тому я не думаю, що вони це зроблять». «Розумію, моя дорогенька». Чоловік звучить щиро засмученим. «Ти можеш це вирішити?» «Вирішити саме що?» «Алергію». «Так, я подумаю, що зможу зробити. А яку собаку ти хочеш?»
Ну, велику. Було б так круто гратися з кимось. Чи підійде тобі старий пес? То Сійоріно Бака. Ну, старий? Так, Люба. І скільки він тоді проживе? Це залежить від того, як добре ви його годуватимете. Якщо не будете його кривдити, якщо не будете на нього полювати. Ні, ми не будемо. Ти хотіла б гратися з ним разом? Так, дуже. І на деревах теж. У лісі? Так. Ну, це значно все спрощує. Мінскаебне, дінскаебне. То ти даси мені собаку, містере кролик? Так, але не сьогодні. Не дозволяй жодній тривозі затуманити твій розум. Спи добре, Марія. Ти кудись ідеш? Дива приходять тоді, коли їх найменше очікуєш. Прощавай, Мері. Жодних тіл так і не знайшли. Навіть зараз, майже через 10 років. Я запитав про долю будинку. Він досі стоїть порожній. Не найкраща частина міста, і чутки швидко поширюються серед місцевих. Навіть швидше, ніж щирі спогади зникають. Є невеликий меморіал для Макліна, другий офіцер, який загинув під час служби за всю історію відділу. Існує традиція приносити туди квіти щочервня. Це обов'язково для кожного офіцера. Внеси хоча б невеликий внесок з цієї нагоди. Мені сказали, що в нього не було родини, тож це найкраще, що він міг отримати.